майже завершує таку подорож. І проїхали чималенький маршрут і тим самим перетнули одразу дві козацьких країни. А саме Запорізьке козацькі вольності, в тому числі побували і у Запоріжжі, і Слобідські козацькі вольності, побувавши одразу в кількох полкових містах Слобожанщини, а саме Харкові, Сумах. А чи задумувались ви, чому було три козацьких країни, Запорізькі козацькі вольності, Слобідські козацькі вольності і область війська Донського, і лише одна з них, а саме Запорізькі козацькі вольності, протрималися проти русифікації більше 100 років, і витіснити їх змогли тільки на Кубань, де вони так і залишилися козаками і трималися українського кореня, і тільки голодомором їх підірвали. Тоді як Слобідські козацькі вольності, а особливо область війська Донського, підпали під Москву досить швидко, а область війська Донського було ще й геть зрусифіковано настільки, що вони навіть забули, звідки вони родом. А пояснення тому полягає саме в тому, як заселялися ті ці області. Отже, Слобожанщину, а за тим і область війська Донського, заселяли з сівера, заселення почалося буквально зразу після Батиєвої навали. Справа в тім, що Батиєва орда, витіснивши з Харківщини і Донбасу половців, просто звільнила ці землі, і, відповідно, вони стали цілком придатними для української колонізації. І сіверяни пішли потроху розселятися по річках Дону і Сіверському Дінцю вниз. Таким чином і було заселено усі слобідські, спершу слобідські козацькі вольності, а тоді й область війська Донського. Достатньо сказати, що вже на початок 16 століття ці області було цілком заселено. Але як такого козацького прошарку, хоча за тим, коли козаки Запорізьких козацьких вольностей прославилися, вони перебрали на себе назву, у них не було і козацького звичаю вони не трималися. Натомість Запорізькі козацькі вольності заселялися не так. Зараз в усіх підручниках ви прочитаєте, що заселялися вони селянами-утікачами з материкової так званої України. Але якщо ми згадаємо, що писали самі козаки у 16-17 столітті, то вони вважали себе окремою нацією, геть відмінною від українців. Отже, це навряд чи могли бути селяни-утікачі, бо тоді б вони пам'ятали, з якого села вони родом. А так, скажімо, славний кошовий Петро Сагайдачний абсолютно серйозно вів перемовини з персидським шахом про те, щоб заснувати козацьку державу на сході Туреччини, відірвати від Туреччини Трабзонську область і переселитися з козаками туди. Тобто якогось зв'язку з Україною козаки не у собі не почували, хоча й захищали Україну від усіх наскоків. Чому було б саме так? Тут треба просто подивитися, яким саме чином заселялися Запорізькі козацькі вольності і чому до 16 століття про козаків ми нічого не чуємо, а в 16 столітті раптом вони постають і одразу постають грізною силою. Була така область Берладь, яку знов-таки в підручниках історії практично не згадують. З тої простої причини, що хоча й заселена вона була українцями-русинами, але її
не було включено до Київської Русі. Зберегли вони докнязівські звичаї, вічове право і старовинний звичай, де були окремо оружні люди, окремо селяни. Берладь розміщувалась на території сучасної Східної Румунії і Молдови. Але на початку 16 століття ці території за допомогою турецького султана, точніше спершу завоював турецький султан, а тоді у нього випросив у подарунок їх собі володар Волохів, Валахії, як тоді називали в Україні румунів. І зробив він дуже просто. Він оголосив, що володіти землею має право тільки румун. Відповідно, люди мусили або переписуватися в румуни, або виселятися. Було кілька повстань проти цього. Одного з таких повстань загинув і славний кошовий Байда Вишневецький. Але щоразу, коли відбувалися повстання, румунський господар кликав собі на допомогу турецького султана, бо це, мовляв, повстають не проти мене, а проти тебе. Приходило усе турецьке військо, і, ясна річ, у повсталих шансів не було. Тому люди звідти масово почали виселятися і заселили причорноморські степи від Дністра до Дону. Так і утворилися запорізькі козацькі вольності. І зберігали запорізькі козацькі вольності старовинний звичай, той, який був ще в докнязівські часи, згідно якого старшина могла бути виключно виборною, обиралася на рік і була строго підзвітною своїм підлеглим. З одного боку, старшина мала цілковиту владу, але з іншого боку, якщо старшина щось робила неправильно, її або скидали, а могли й просто голову відрубати. Так, скажімо, 1597 року одному кошовому отаману відрубали голову після переможної битви, битви, яку він виграв. Але він невдало спланував цю битву, і там багато козаків полягло. То йому й сказали: «Ти життя братчиків не жалів, ми твого не пошкодуємо», і відрубали йому голову. Як ви розумієте, якби козацький звичай зберігався досі, Україна не займала перше місце в Європі за кількістю генералів. На цьому у мене все. Сподіваюся, вам було цікаво і на добраніч.